Іспит у доросле життя. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Першими почали перевіряти шкільні знання з математики. На виконання усіх завдань абітурієнти мали 180 хвилин. Як готувалися до тестування та чи багато школярів підуть на додаткову сесію? Далі у випуску. З листівками, водичкою та документами під стінами львівських шкіл людно, як на лінійці. За лічені хвилини школярі вже сидітимуть за партами і складатимуть нелегке тестування з математики. Віталій сподівається отримати не менше 180 балів. Аби вдача не відвернулася від нього, 11-класник навіть одягнув різні шкарпетки. Пояснює, це його формула успіху. А от як напише усі завдання, не хвилюється зовсім, адже готувався до цього дня ще з вересня. Йду до репетитора 2 рази на тиждень, і типу вдома багато часу присвячувався на математиці, тому що вважав, що воно розвиває критичне мислення і типу якраз більший потяг до цієї науки. Не бракує впевненості у своїх знаннях і Софії. Я знаю, що я готувалася цілий рік. І надіюся, що все добре напишу. Підтримати дівчину прийшла мама. Для батьків цей навчальний рік був теж нелегким. Вибір майбутньої професії та предметів для здачі тестів все ретельно обдумували, адже зараз вони формують подальші долі своїх дітей. Дитина в мене розумна, сподіваюся, що їй все вдасться і складеться так, як вона запланувала. Постою тут, подивлюсь, впевнено, що вона зайшла в школу і тоді поїду на роботу. Однак із майбутнім фахом і вузом ще не всі абітурієнти визначились остаточно. Ні, взагалі ні. Навіть приблизно ні. Скоріше всього, я буду подавати в інші міста. Я люблю мандрувати, тому мене не тяне в Львові. Скоріше всього, Могилянка або Кинево Шевченка. Всього на Львівщині на тестування з математики прийшло майже 96% абітурієнтів із числа зареєстрованих. Втім, у центрі оцінювання якості освіти кажуть, не обійшлося і без інцидентів. У 4 осіб виявили телефони і їх вигнали з аудиторії. Відтак тепер вони мусять обирати іншу спеціальність на основі решти вступних тестів або ж чекати ще рік і знову складати математику. Маємо кілька випадків запізнень, ми маємо кілька випадків приходу без документів, тобто чи без паспорта, чи навіть без сертифіката. І це дивує, тому що це випускний, вступний, і люди з вечора мали би підготувати собі сертифікат, паспорт, запрошення, 2 ручки. Загалом випробувати математичні знання на Львівщині зареєструвалося близько 7 тисяч осіб. Результати своїх робіт школярі дізнаються 13 червня. З 2 липня триватиме додаткова сесія ЗНО для тих, хто був за кордоном, хворів або ж мав інші вагомі причини і вчасно попередив про свою відсутність на тестуванні. Наступним кроком школярі складають українську мову та літературу 24 травня. Валерія Паненко, Сергій Середняк, Сергій Медведєв, Віталій Ільчишин. Правда тут.